Сполучені Штати посилюють санкції проти Росії після того, як Москва продовжила вже юридично анексувати Крим. Президент Сполучених Штатів Барак Обама додатково покарав 20 російських високопосадовців, заборонив їм в'їзд до Сполучених Штатів та заморозив їх активи. Це найближче оточення Володимира Путіна. Голова і заступник його адміністрації, помічник президента Росії Андрій Фурсенко, спікер Державної Думи Сергій Нарішкін, наближені до Кремля бізнесмени Юрій Ковальчук, Геннадій Тимченко, Борис та Аркадій Роттенберги і голова російської залізниці Володимир Якунін. Обмеження стосуються і одного з російських банків. Також Барак Обама своїм указом дозволив запровадити санкції проти ключових секторів російської економіки. Нині існують ризики для українських військових в Криму та для півдня і сходу України. Росія повинна знати, що подальша ескалація лише посилить її ізоляцію від міжнародного співтовариства.